Олександрійські військовослужбовці військової частини 2269 та спортсмени військово-патріотичного спортивного клубу «Захист» привезли нагороди одразу із двох престижних турнірів. На чемпіонаті світу з бойового двоборства, який відбувався у Харкові, троє олександрійців вибороли бронзову, срібну та золоту медалі. Перше всього нам допомогла підготовка, ту, яку нам надав командир військової частини, це про те, що він дозволив нам провести навчально-тренувальні збори. Також начальник фізичної підготовки і спорту, він теж нам організував. Ну і велике ж, звісно, спасибі нам, нашому тренеру, це Ярошевському Андрію Володимировичу, за те, що він допоміг нам і провів нам такі чудові навчально-тренувальні збори, де ми отримали якісну підготовку і показали такі високі результати на чемпіонаті світу. Суперники були дуже серйозні, потрібно дуже багато тренувати, щоб на таких змаганнях показувати такі результати. Тренування дуже були серйозні, потрібно дуже багато тренуватися. Чемпіонат світу з бойового двоборства зібрав 600 найсильніших спортсменів з 14 країн світу. Олександрійський спортсмен Олександр Артемюк виборов золото цього чемпіонату. У фінальному поєдинку Олександру дістався суперник з України. Перемогти його олександрійцю було складно, але допомогла підтримка тренерів та друзів. Мій фінальний поєдинок проходив дуже тяжко, так як я вже на фінальному поєдинку отримав травму, і з цієї травми я воював в цьому поєдинку, то дуже тяжко було, але по загальній сумі балів я переміг. Чемпіонат світу проводився серед спортсменів віком від 8 до 39 років. Змагання проходили у 6 версіях, які відрізняються мірою контакту суперників. Срібну нагороду чемпіонату у версії Б3, тобто повний контакт, здобув теж олександрієць Георгій Козанець. У мене поєдинків було два поєдинки, один із яких я виграв. А второй с минимальным, скажем, с минимальными очками, в одно очко там проиграл чисто, потому что были разные школы, скажем, он был больше борцовой техники, я более ударной техники. И как бы вот схлестнулись такие две школы, в которые все-таки, наверное, я бы не сказал, что я был слабее, ну, наверное, что-то где-то недоработал. Будем работать, наверстывать, видео есть, будем пересматривать, тренироваться. Найбільше поєдинків на чемпіонаті світу довелося провести Артему Кравченку. Усі суперники мали гарну підготовку та не збиралися поступатися олександрійському спортсменові. Однак Артему все ж таки вдалося завоювати бронзу чемпіонату. Дуже хороші суперники були, ну, багато стран було і багато суперників було в категорії. Дуже багато поєдинків, ну, відповідно, і фізично дуже складно. У мене було 5 поєдинків. Запомнился третий поєдинок, очень хороший был боец, хорошая подготовка борцовская у него была, ударная техника тоже очень сильная. Ну, так получилось, что по балам он одержал победу. Не залишилися без нагород вихованці спортивного клубу «Захист» і на Кубку України з військово-спортивних багатоборств, який відбувався в Одесі. Змагання були присвячені пам'яті Героя України генерала Кульчицького. Це був Кубок України, присвячений Герою України генерала-майором Кульчицькому Сергію Петровичу. Дуже багато було військовослужбовців, так як сам генерал, він являвся військовим, і дуже багато було військових, і тому змагання були дуже, теж дуже серйозні. На Кубку України я не дуже так, ну, задоволений своїм виступом, так як посів лише третє місце. Ну, я думаю, що все буде впереді і все буде добре, і ми покажемо кращі результати в наступному році. На Кубку України змагалися 12 кращих команд з різних областей України. За словами олександрійських спортсменів, найсильніше на змаганнях показали себе вихованці шкіл спортивних багатоборств із Харкова, Одеси, Києва та Сєвєродонецька. На Кубку України Артем Кравченко та Георгій Козанець завоювали срібні нагороди, а Олександр Артемюк виборов бронзу. В будь-якому випадку, як-никак, ну, в Україні у нас дуже сильні суперники, і навіть я би не сказав завжди, що з світу приїжджають сильніші, тому як в Україні дійсно дуже сильний рівень, сильна і хороша підготовка, тому на чемпіонаті України, мабуть, все-таки відповідальність якась більша, все-таки в Україні, і хочеться виступити, показать какие-то лучшие результаты. Старались, конечно, показать самые высокие результаты. На этом кубке наша команда Кировоградской области заняла первое место в общем зачете. Ну, Харьков поджимал, и за ней стали вторыми. И там у них очень хорошие ребята.
Своїми виступами на змаганнях олександрійці задоволені. Однак на цих досягненнях спортсмени не зупиняються, продовжують активно тренуватися і збираються наступного року знову підкорювати спортивні вершини чемпіонатів України та світу.